Наближається фінал другого сезону проєкту Холостячка, а це 12-й випуск. І зовсім скоро ми вже дізнаємось, хто стане обранцем злати. Як завжди, прошу вас у коментарях проголосувати, за кого ви, хто, на вашу думку, стане обранцем злати. І одразу спойлер: в фіналі залишилось два претенденти: це Тарапата і Шевченко. Про те, що Дмитро Шевченко буде в фіналі, цього ніхто навіть не приховує. Єсть он навіть романтичні кадри їхнього побачення, воно буде і екстремальне, і доволі сексуальне. Ясно, що в останньому випуску сезону покажуть, ніби у холостячки буде інтим з обома. А от з приводу Тарапати тримають інтригу: чи він буде, чи задворний. Але все-таки, я думаю, буде Тарапат. А оскільки тримають інтригу, то навіть не показали кадри з ним. А переможе, я думаю, Дмитро. А на вашу думку хто?